все, що 30 до нього, всі, ну так, ти не будь, ти не фікча. А як запротестували саме мораторію, де ще ми всі захочуться, де всі ж всі слышали, а вот мы вот с аниверсией сюда, это не стадо их запах. Это завтра валят мой десижес и мой выезд. Донут мне дэн, момент. Вот, дышу именно так. Сбежать дыхание. Яку за дні тобі вирихав Чейніс. Чейніс. Автокравер. Казікетів. Казікетів. Енде о. О. Це от. Ну, лаксавець, да. Нет, снот олек. О, да, всі так. А де ми жесні модис. Всі.